Росія активно набирає жителів Непалу для участі у воєнних діях проти України. Уряд Катманду видав офіційне звернення, в якому вимагає від Москви припинити вербування своїх громадян до складу російської армії і повернути тіла шести непальських солдатів, які загинули в Україні. Ройтерс повідомляє, що уряд Непалу також закликав Росію виплатити компенсації сім'ям загиблих. Додатково висловлено вимогу щодо негайного повернення непальських військовослужбовців, які в даний момент служать у російській армії. Проводяться переговори щодо звільнення непальського громадянина, що потрапив у полон до сил оборони України. Також уряд Непалу закликає своїх громадян утриматися від вступу до армії будь-якої з країн, що бере участь у воєнних конфліктах. За даними посла Непалу в Москві мілана Раджату Атхара, якого цитує газета Закетменду Пост, що близько 200 непальців на даний момент перебувають на найманому службовці у російській армії. Важливо відзначити, що існують повідомлення про загибель шести непальських громадян, які служили в російській армії. Проте конкретних подробиць цих втрат не розкривають. У понеділок, 4 грудня, Журналіст Андрій Цаплієнко розмістив відео допиту Полоненого непальця, який брав участь у бойових діях у складі російської армії проти України.